пам'ятайте, що Одеса – це хоч і не перше, але не друге місто в Україні. І традиційно чорноморська посмішка. Символи Одеси – море, якір, герб, пісня і акація – зрозуміли все. І у одеситів є ще один секрет – чорноморська посмішка. Що то є таке? Чорноморська посмішка – подарунок Бога. З нею ми народжуємось і стаємо на ноги. Чорноморська посмішка – то наш оберіг, чарівність одеситок і мужність моряків. Чорноморська посмішка – гордості маяк і у всьому світі наш фірмовий знак. Чорноморська посмішка з присмаком свободи єднає одеситів і усі народи. Чорноморська посмішка – душу не здолати, з нею перемогу будемо зустрічати. Чорноморська посмішка. Ніби не секрет. Маємо таку фішку. Чудово. Ось і все. І пам'ятайте, люди, війна і так пройде. Чорноморська посмішка крізь віки живе. Тому наша чорноморська посмішка, вона для усіх вас, для усіх українців. Ми говоримо про те, що чорноморська посмішка має дарувати нам спокій, дарувати оберіг усім нашим воїнам, що сьогодні на фронтах б'ються і б'ються за перемогу.